Міжнародна організація з питань екології та зміни клімату 350.org створила проект під назвою «День дій». До ініціативи долучилися 188 країн світу, серед них і Україна. У нас цей захід пройде в рамках всеукраїнського руху, який охоплює більшу частину міст країни. Наразі у Дніпрі необхідність висвітлення та подальше вирішення екологічних питань будуть обговорювати у молодіжному центрі «Освіторіум», що на Лазаряна, 2. Про це розповіли представники громадської організації «Ти потрібен Україні». Захід налаштований на молодь, тож у планах організаторів провести так звану кліматичну вечірку з іграми, вікторинами і дебатами на тему екології. Голова організації Лілія Вірьовкіна вважає, що головною метою таких заходів є навчити молодь думати глобально та взаємодіяти із владою у питаннях вирішення екологічних негараздів. Мы не можем постоянно жить вот просто в агрессии, что вот чиновники плохие, они нас не слышат, но потому что иногда проблема в самих нас, мы приходим и не можем им донести информацию в короткий сжатое время, которое чиновник или какой-то представитель власти может нас принять. Поэтому дебаты учат, что вот за 15 минут я должен рассказать, что по сути, как и вот преподнести проблему. Если молодежь научится хотя бы уже преподносить проблему, то мы в дальнейшем научим, как обращаться, как писать в письменном виде документы, как обращаться. То есть будет определенная работа с молодежью.